Так, друзяки, всім привіт. Коротше, що ми? Убрали сина обезьянки. Ну, ще з предыдущих виводків. Це вже обезьянки скоро порос. Не знаю, місяця, наверное, два десь до опороса. Ну, це із последніх опоросів. Син обезьянки. Ну, такий хороший. Зараз покажу. Син обезьянки, пожалуйста. Чотири пальця. Ось дивіться. Показую шкуру. Чик-чик. Ой, та я навіть не чувствую. Показую. Чотири пальця. Чого я так показую? Того, що ну, рідко буває таке. Рідко буває таке серце. Це просто кабанчик передержаний. А вони ж як до 120, там 130 ще м'ясо наростає, а потім сало гоне. Ну, воно і непогано. Люди теж спрашують, чи сало товстеньке і. Тобто, я просто тут так ось зробимо. Угу. Почти 4 пальця. То же самое. Шкурочка. Запах. Запах. Комментариям не нуждається в комментариях. Ідемо дальше. Лопатка. Лопатку зробимо так. А це отак. Теж хороше. Шикарне. Теж шикарне і теж хороше. Йдемо далі. Друга лопатка. Ящик. Ага, сальця багатенько, да, Вік? Ну, хороше таке сальце. Отлично, вон. Де моя тряпочка? Де я їв? А, чого я там? Де я їв? Жир цей витерти. Так, так, так. Це тоненьке буде. От. Ну що, погане? Хороше сало. Таке шикарне. Ну і на слідуючий, отой свинки теж таке. Може чуть-чуть менше. Воно то кабани більше сала наганять. Ну, в свинки теж таке буде. Може там не набагато більше. Так, осталося в нас що? Два задочка. Обрізки. Друзі, кому треба буде смалець, вон смалець стоїть. Віка вчора тільки натопила і опять ось буде топити. Оце ж я обрізаю, оце смалець буде. Смалець і вижарки. Кому треба смалець і вижарки, дзвоніть по номеру 095-89-210-38. Зовуть Віка. І вона вам відправить. Або смалець, або вижарки. Вижарки 100 гривень, банка літрова. Смалець, якщо берете 5 банок, по 80 гривень, якщо 1, 2, 3, 4, по 100 гривень. Просто у нас люди, ну як, все жарять на олії, а забувають, що можна картошку, зажарку, все робити на смальці. Так що не забувайте, бо все... Забуваю вам сказати.
Ну і все, стається тяжова артилерія. Ну ось давайте з спини попробуємо, зараз кусочок маленький. Я ще не обідав навіть. Бачите, час дня, а я... М'яка. Рекомендую. Тепер по тяжовій артилерії. Поправить усе. Це внутрішній здір остався. Підчеревок ще живий. І щоб його різати, треба ніж, щоб був гострий. Щоб зараз шик провів і все. Ну, ножі ви наші знаєте. Вони в продажі є. Кому треба, дзвоніть, посоветуємо, підскажемо, покажемо, розкажемо, відправимо, заберете і радуйтесь. Так, починаємо. Забував оці ось. Позабував поблизати жарки. Так. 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 І отак. Так, другий беремо. То же саме, зразу. Обрізаємо на вишкварки і погнали далі. Опа. Так, раз. Так, до вас. Отак, три. Ну і ці дорізаємо. Ось отак. Та не впаде, як в мене все під контролем, чи він впаде. Надо, конечно, щоб підстило. А так ось виходить, а так. Тут теж, ну що, видно все. Я впікав хорошо, койде навіть чуть-чуть переборщив. Ну, а в принципі, непогано. Спину ви бачили, бока бачили, підчеревок бачили. Навіть зараз спробуємо чуть-чуть підчеревка, ось тут.
Бо я завжди біле пробую, а тут і не пробував. Ну, ось кусочок зараз так одріжемо легенько. Соль. Та можна і це одразу попідсалювати. Отак от. Ми підсалюємо. Там писали, а ви підсалюємо. Просто що, ну і... Ну от. Ну, кучерявок такий тягученький, воно ж м'ясо просохло. Зараз скажу, чим. Таке хороше, ну, якби верхня частина, де сало шкуркою, таке м'яке-м'яке, і віддає таким, як типа густим димом соломи. Такий, знаєте, густий такий, що аж отакий. І от ото сало в ньому побуло, і за цього такий хороший вкус, запах. Ну, звісно. Як би я вам не розказував, як би я вам не розхвалював, треба попробувати, тоді тільки ви мене поймете, про що я кажу. А так, ну що я, розриваюсь, доказую, розказую. А так багато хто і так бере, знає його. Ну, гляньте, ось сам ділюся прям, ну. Зараз фотографірую навіть на пам'ять. Яке тільки красиве. Ну, а так, друзі, що? І все по старому методу. Задки вирізані, кістки, галяшки відділені, грудинка, внутрішні вирізки, різниками їх називаємо. Ножки, внутрішній здір, дві лопаточки вирізано, це зараз все на вишкварки, дві галяшки, дві відбивнушки і два шийка. Кабіна в тазику відмачується, в той кімнаті, в другій. Що ще? Ребра, ось вони вже на ленти порубані. Ребра як ребра, ребра у нас хороші, м'ясисті. Ну і все. Внутрішні легкі печінка теж замочені в тазику. Хтось позаказував їх, так? Да? Спрашують, чого ви не показуєте печінку, легкі, їх забирають. Ось останні поотправляли на Київ. Зібрали багато, там одна людина все время бере на Київ. Так що то так. Ну, так і робимо, ви думаєте як. Оце утром вийшли, дощ пішов. Дощ не дощ, різати треба. Ну, так, поки вивели, поки... Чергикнули його, дощ почав потихоньку прикращатися. Кинули на віса, глаза отакі. Ну, які б не були глаза, далі треба смалити. Затягнули на щит і от обшмалював, ну, трошки по дощу. По дощу, бо дощ такий ривками був. Ну, а взагалі, якщо ми його так зібрали на одного, от, допустимо, сьогодні у нас середа. От ми зібрали, ми кажемо, ми в середу ріжемо. В середу убрали, і зараз хто позаказував, приїдуть, заберуть. Наші знайомі, товариші. І тому подобному. А, і слідуючий почти заказано. І отак же ж, вже на слідуючий пишеться. За тюльпани я взагалі мовчу. Там вже записано. Тюльпан весь записано? Бідний тюльпанчик мій. Розривають. Надо йому розказати, куди хоч яка часть поїде. Ну, то підемо до тюльпана, я потім розкажу. Ну, а так, робимо без кіпіша, без пилі, без всякої там, як сказати, суєти лишньої. Робимо та й все своє діло. Зараз ось, вроді, бо це ж все нормально, підемо пообідемо. Якщо нормальна погода, не буде дождя, підемо вже крутитися по сараю. Аська вон щось ножкою дрига, спить, щось сниться. Ну, спить і отак. Аська рядом охороняє, Боря теж рядом. Таке, як Аська вже в третій чи в четвертий раз загулює, Боря біля неї ходить, ну, хтось із них мимо стріляє. Так, вчора гроза сильна, молнія. Аська в нас оце як гроза-молнія, аж трясеться вся.
І от вона кудись ховається, щоб і десь, ну, іменно десь затишок був. Ну і желательно, щоб ми були. А так вона дуже боїться. А Борі по барабану, той ходить дощ, не дощ, весь мокрий ходить тут, сторожує все. Так що то так, друзі. А це так убрали, вам показали трошки, що я все, що налізав, та все. Ну да, все. Время. Без п'яти час. Зараз собі ну такий шмендельок нездоровий. Пельмени. А, вчора ж Віка пельмені вона вечором уже наліпила. Скільки штук ти зробила? Більше 100 штук. Більше 100 штук. Коротше, зараз підемо. Віка наліпила пельмені вчора вечором. І зараз вона буде їх варити. І підемо я, Сашко малий, ну, що мені допомагає, він пішов чай пити. І підемо обідати. Там Богдан повинен прийти, якщо прийде. Ну, коротше, так. Всім спасибо за внимание і всім пока.